Вітаю вас в ефірі програма «Цей день» в студії Олег Ендріксон. Починаємо з таких тем. Назад до школи. Завтра в нас перші ластівки по відновленню навчальних занять. З 15 листопада діти, що були на вимушених канікулах, починають повертатися до своїх навчальних закладів. В очікуванні субсидій. Поза минулому опалювальному періоді у нас це було десь приблизно 146 тисяч отримувачів, то в цьому десь близько 100, не більше. У Кривому Розі число субсидіантів порівняно з минулим роком зменшилось на третину. До економії ресурсів через гру. Привчити дітей до бути свідомими споживачами енергетичних ресурсів. У криворізьких школах проходять традиційні дні енергії. Сьогодні в Україні прийнято важливе рішення, що регулює відносини «Нафтогазу» та постачальників тепла. Рішення, прийняте урядом сьогодні, прокоментував народний депутат Костянтин Павлов, який разом із Андрієм Гальченком відстоював право криворіжців на тепло у місті і в столиці. Сьогодні правительство пішло на те, чого ми фактично добивалися кілька тижнів. Ввело заборону на відключення газоснабження теплопостачальним підприємствам в отопительний період. Кроме того, правительство знизило обов'язковий рівень розрахунків за потреблений газ для підприємств теплокомуненерго з 90 до 78%. А для теплоцентралей с 90% до 60%. Данное снижение, согласно распоряжению, будет действовать с 1 декабря текущего года до 1 апреля 2019 года. Вопрос только один. Зачем они вводили эти завышенные нормы раньше? И, конечно же, хочу сказать спасибо своему коллеге Андрею Гальченко и всем, кто проявил активную жизненную позицию и неравнодушен к судьбе Кривбаса. Тепло було подане тільки після екстреного втручання міста і народних депутатів Костянтина Павлова і Андрія Гальченка, що добилися постачання газу на держпідприємство. Нині роботи з подачі тепла Криворізькою теплоцентраллю тривають. Аби максимально їх прискорити, за дорученням мера у місті працюють усі комунальні служби, аварійні бригади, задіяна вся необхідна техніка. Як повідомив заступник мера Олександр Катриченко, на сьогодні теплоносій у Кривому Розі подають усі котельні. 67 міської тепломережі, 6 котелень Криворізької теплоцентралі, 2 модульні і 14 відомчих. Школи та дитсадки поступово отримують теплоносії від Криворізької теплоцентралі. Втім, аби прогріти приміщення до необхідних температур, знадобиться час. В міському управлінні освіти і науки повідомляють, для учнів та дошкільнят, які нині на вимушених канікулах, заняття відновлюватимуться поступово, уже від завтра. Завдяки спільним зусиллям і наших народних депутатів, і міського голови, і небайдужих громадян нашого міста, нарешті пішла подача вже в опалення в наші заклади. Управління освіти і науки направило всім керівникам навчальних закладів, там, де були призупинені заняття, листа щодо відновлення навчальних занять. Тому вже завтра в нас перші ластівки по відновленню навчальних занять. Як наголосили в міському управлінні освіти і науки, з 15 листопада усі дошкільні заклади, що обслуговуються теплоцентраллю, розпочинають роботу в повному обсязі. Із жовтня українці оформлюють субсидії за новими правилами. Фахівці називають новації несуттєвими. Основні зміни відбулися ще у травні. Як новації від держави вплинули на криворізьких отримувачів державної допомоги, дивіться далі. Криворіжці не змінюють своїх звичок. Переважна більшість городян оформлює субсидії власноруч, заповнюючи бланки в управліннях праці та соцзахисту. Опції надіслати документи поштою або скористатися електронним підписом великої кількості прихильників поки не знайшли. Тож, попри будень, у Довгинцівському управлінні чимало людей. Але отримати субсидію вдасться не всім. По закінченню опалювального сезону 2017-2018 років в управлінні праці перебувало на обліку порядка 20 тисяч сімей, які отримали житлову субсидію. На сьогоднішній день, враховуючи те, що управлінням виконано перерахунок субсидій вже на опалювальний сезон, кількість отримувачів на сьогодні складає 9 400 сімей, які отримують, але ми сподіваємося, що ця цифра буде збільшена. З 1 жовтня фахівці профільних управлінь оформлюють субсидії з урахуванням нових правок. Дещо пом'якшено, уточнено призначення субсидій для тих, хто не працює. І добавлено категорію людей, яким субсидія може бути призначена за рішенням комісії. Це особам, які, як вже були, перебувають у складних життєвих обставинах у зв'язку з тяжкою хворобою, або якщо є алко- або наркозалежними, що підтверджується довідкою відповідного
медичного закладу. Скажімо так, дещо було пом'якшено призначення субсидій на великі житлові приміщення, тобто береться не загальна площа будинку 200 квадратних метрів, а опалювальна. Торкнуться нововведення і громадян, які перебувають за кордоном. Якщо особа перебуває за кордоном в одній з країн, з якою заключено угоду про сплату соціального внеску, плату внески на соціальне страхування, субсидія може бути призначена, якщо звідти буде надана відповідна довідка, відповідно переведена в установленому порядку в Україні. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що опалення було підключено набагато пізніше, не в жовтні, а вже тепломережа в листопаді, управління соцзахисту розпочали перерахунок субсидій на неопалювальний період. На сьогоднішній день отримувачами субсидій, яким вже перераховано субсидію, які вже отримують повідомлення, десь близько 60 тисяч. Попри оптимістичні запевнення уряду, реальні тенденції невтішні. Кількість отримувачів субсидії в Кривому Розі суттєво зменшилася. Поза минулому опалювальному періоді у нас це було десь приблизно 146 тисяч отримувачів, то в цьому десь близько 100, не більше. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день. У Кривому Розі проходять Дні енергії. Протягом останніх років місцеві навчальні заклади – активні учасники програми «Енергоефективні школи». Вчора педагогічну гімназію відвідали представники міськвиконкому та столичний консультант програми. Олена Шиліманова провела для учнів лекцію на ігровий манер. Предмет дослідження – економія енергії. Заняття відвідав наш кореспондент Денис Пляц. Теплинка із країни Тепландія завітала до шестикласників педагогічної гімназії. В рамках тижня енергозбереження один із тематичних заходів відвідала столичний фахівець з питань енергоефективності. Через гру дітей вчили грамотно використовувати енергоресурси. Дорослих перевчити вже дуже важко. В них вже є свої сталі звички, тому програма «Енергоефективні школи» вона спланована для того, щоб привчити дітей до бути свідомими споживачами енергетичних ресурсів. А ось діти вже будуть доносити це до своїх батьків. Бо якщо діти почнуть розуміти важливість енергії, то, можливо, вони оберуть і таку важливу професію, як енергетик. Програма діє в Україні більше 5 років. Торік у ній взяли участь понад 500 шкіл, в тому числі криворізькі. Фахівці кажуть, діти зацікавлені такою тематикою. А Дні енергії об'єднують школярів у пізнанні основ енергозаощадження. Сьогодні ми проводимо Дні енергії. Це така місцева подія, яка має на меті об'єднати громаду, мешканців міста. Мета події – пропагування енергоощадливого стилю життя. В цьому році Дні енергії, згідно з розпорядженням міського голови, проводяться з 12 по 16 листопада у всіх освітніх закладах міста. Організатори і учасники проєкту впевнені, у непростий час для країни навички економії енергоресурсів відіграють чималу роль у житті громадян. Способи, яких навчають дітей, можуть перерости у корисні звички, що будуть у пригоді в дорослому житті. Денис Пляц, Олег Каплій. Цей день. Два дні в Кривому Розі працювали представники Мінекономрозвитку та проєкту «Офіс реформування адміністративних послуг». Досліджували якість надання адмінпослуг у ЦНАПах. Столичні фахівці кажуть, почали реалізацію цього проєкту з вивчення найкращих в країні практик. Насамперед, роботи Криворізького центру муніципальних послуг «Віза». Вчора представники Мінекономрозвитку України та керівники проєктів Офісу реформ адміністративних послуг знайомились з криворізьким досвідом організації роботи ЦНАПів. Вони побували у центрі Віза, відвідали його мобільні пункти, а також територіальні підрозділи, зокрема прозорий офіс соціальних послуг Інгулецького району. Розпочали з відділу реєстрації проживання громадян. У 2016 році відділ реєстрації Інгулецький надав понад 11 тисяч послуг, в 2017 році відділ реєстрації надав понад 16 тисяч послуг, а в цьому році, станом на 31 жовтня, відділ реєстрації надав 25 тисяч послуг. Фахівці у сфері реформування адмінпослуг в Україні відзначають вагомі досягнення криворіжців. Останній раз я тут був 9 років назад, і єдине, що мене сьогодні вразило – це саме те, що Кривий Ріг не зупинився. Як на мене, це дуже важливо, дуже суттєво, оскільки дуже багато органів влади, на жаль, отримавши певне визнання, вони зупиняються. Вони почили на лаврах і нічого більше не роблять. Кривий Ріг не такий.
і мені це дуже тішить, оскільки я бачу, що не лише тільки є розвиток, але ще є новації, є новий підхід. І об'єктивно кажучи, це супер. Валерій Кожухар, Микола Оранський. Цей день. З початку року міська робоча група з питань обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів провела масштабну роботу. Обстежено понад 700 об'єктів бізнесу. Порушення встановлені майже у кожного другого суб'єкта господарювання. Детальніше в сюжеті Олександра Хрищенка. Міська робоча група провела черговий рейд. Побували там, де поняття закону та порядку в торгівлі відсутнє. Об'єкти, власники яких раніше не реагували ні на зауваження, ні на штрафи, були піддані демонтажу. У цьому році, за період весняно-літньої нашої спільної роботи, нам вдалося демонтувати 5 об'єктів, незаконних об'єктів – це кіоски, намети, в яких здійснювався незаконний продаж алкогольних і тютюнових виробів. Припинили продаж, незаконний продаж алкоголю і тютюну в 6 об'єктів таких цих пересувних тимчасових спорудах. І на сьогоднішній час ці об'єкти не працюють. Від кіоску навпроти 50-го будинку мікрорайону «Сонячний» тепер лише ці рештки. Аналогічна ситуація з об'єктами на зупинках «Шахта Родіна», «Авіаколедж» та «Майдан праці». Серед точок, які закрили через незаконний продаж алкоголю і тютюну, кіоски на зупинках «Палац водного спорту» та «Промінь». На території ринку «Південний» та кафе по вулиці Лісового. Ще 2 кіоски на мікрорайоні 5-й Гірницький були позбавлені права працювати, але один із них таки виявився відчиненим. Як з'ясувалось у ході рейду, жінка, що там перебувала, не продавець. Сказали поубирати это заведение. Я убираю, мою. Не, ну, за торговлю речі. Это уже не в моей компетенции. З початку року, зазначають представники міської робочої групи, за порушення законодавства у сфері торгівлі алкоголем і цигарками отримали штрафи 75 суб'єктів господарювання. Сума стягнень склала понад 1 мільйон гривень. Я хочу відмітити, що на сьогодні вже 70% нарахованих санкцій порушниками сплачено. Також дуже важливим показником діяльності суб'єктів, які здійснюють продаж алкоголю і тютюну, є своєчасна сплата акцизного податку. На сьогоднішній час до міського бюджету надійшло понад 99 мільйонів гривень від акцизного податку, і це дорівнює 100% показнику. Рейди міської робочої групи посприяли легалізації продажу алкогольних напоїв та тютюну в більше як 25 об'єктах торгівлі. Олександр Хрищенко, Володимир Нестор, Микола Оранський. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Сьогодні день боротьби з діабетом. Основною причиною сахарного діабету другого типу являлося тільки ожирення. Найпоширеніший вид діабету можна попередити, дотримуючись здорового способу життя. Знай наших! Люди казали, ми не знаємо, яким вийде кіно, але процес супер. Одну з головних ролей у фільмі за мотивами роману Сергія Жадана виконує актриса родом із Кривого Рогу. Дім як витвір мистецтва. Мені захотілося якось преобразити своє жилье, щоб це було красиво. Творча криворожанка у власному дворі створила цілу галерею картин у петриківському стилі. Вечір за легкою комедією. Радий, щасливий, що люди, які приходять до театру, вони виходять емоційно задоволені. Криворізькі театрали подивилися виставу у виконанні відомих українських акторів «Чоловік моєї дружини». Сьогодні Всесвітній день боротьби з діабетом. Ця недуга у трійці грізних захворювань, що найчастіше призводять до інвалідності і смерті людей. Діабет характеризується стійким підвищенням рівня глюкози в крові, може виникнути в будь-якому віці і залишається на все життя. Найбільш поширений вид діабету можна попередити, наголошують лікарі. Нові дані Міжнародної федерації діабету підтверджують тривожну реальність. Кожен 12-й житель світу хворіє на діабет. Кожні 7 секунд від цієї хвороби помирає одна людина. Це майже 4 мільйони смертей за рік. А з урахуванням масштабів поширення, діабет набуває загрозливих рис. Фахівці розрівняють цукровий діабет першого і другого типів.
Основной причиной сахарного диабета первого типа является вирусная инфекция. У них отсутствует инсулин, бета-клетки не могут вырабатывать инсулин, поэтому они постоянно принимают заместительную терапию. Основной причиной сахарного диабета второго типа является только ожирение. Ожирение это связано только с культурой питания в семье. Второй тип встречается 90% случаев. Ситуация захворюваності на диабет в Украине и в Кривому Розі не втішна. В Украине зарегистрирован 1,3 миллиона больных с сахарным диабетом, но по неофициальным данным около 3 миллионов, возможно, еще больше, поскольку многие больные они не обращаются к врачу, даже после того, как уже был установлен диагноз сахарный диабет второй тип. В Кривом Рогу официально зарегистрирован 20 тысяч больных с сахарным диабетом, из них именно дети до 18 лет 152 ребенок. Цукровий діабет першого типу неможливо передбачити, кажуть фахівці. У меня диабет выявили в коматозном состоянии. Я поступила в тисячковую реанимацию. Вот, я еще и даже не предполагала, что у меня диабет. Вот, это уже на врачи поставили такой диагноз. И вот с первых дней уже 24 года я на инсулине. У меня мать болела, на 25 лет делала себе укол инсулин, то я знаю, что оно такое. Другий тип цукрового діабету попередити можна. Відмова від солодощів та фізичне навантаження – перший крок в цьому напрямку. Олена Мухіна, Олег Каплі, «Цей день». Освіту у тренді представив Кривий Ріг на 10-й міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті». Міжнародна виставка вкотре стала комунікативним майданчиком для понад півтисячі закладів з України, Чехії, Словаччини, Австрії, Німеччини, Франції та США. Криворіжці мають за участь золото. Подробиці – далі. У топовій десятці – призерів всеукраїнського рівня і навчальні заклади Кривого Рогу. Вже не вперше на міжнародній виставці «Кермо креативної освіти» у представників 91-ї гімназії. Педколектив закладу готував свою роботу близько півтора року. І певний того, що будь-яка теорія – це лише крок до практики. І не тільки на уроці, а й на дозвіллі. Додала плюсів до перемоги співпраця з іншими навчальними закладами. За участь – цілком заслужена нагорода, золота медаль та диплом у номінації «Інноваційне освітнє середовище. Нові виклики та сучасні рішення». Розглядаємо взагалі освіту з т'ютерської точки зору, коли вчитель виступає не як виключно наставник, а виступає як друг, порадник. Додержуючись програми МОН, ми все ж таки робимо ставку на те, щоб все, що вивчали діти, всі ті знання з предметів, вони мали змогу застосовувати у повсякденному житті. 119-та школа вже три роки поспіль експериментує з методикою гуманної педагогіки Шалви Амонашвілі. Сучасник Сухомлинського продовжив і модернізував його підхід. Цьогоріч педколектив 119-ї школи дебютував на міжнародній виставці. Украй успішно – золотою медаллю. Педагоги переконані, уроки в новій українській школі не просто 45-хвилинка. У нас виходить, і це дуже цікаво, уроки миру, уроки здоров'я, уроки радості, уроки щастя. Все це проходить у нас вже більше 3 років. Це хвилини радості, коли діти граються, коли вчитель з ними співає пісні, ми танцюємо, ми граємось. І саме в цьому полягає дитина щаслива. Колір настрою – жовтий. Учні 28-ї школи на уроках медіації не тільки визначають кольори настрою, а й заряджаються позитивом. Вже 2 роки цей заклад є учасником швейцарсько-українського проєкту «ДОКУ». «Розв'язуй конфлікти, не відходячи від школи» – таке гасло у колективі. Можна бути відкровенним з друзями, знайти відповідь на якусь проблему. На міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті 2018» школа представила тематичну збірку – дворічні розробки педагогів. Саме питанням медіації ми присвятили цю збірку і щодо вирішення мирним шляхом будь-яких конфліктів, саме і це ми висвітлили в даній збірці. Упродовж 3 днів виставку відвідало понад 11 тисяч зацікавлених. Ірина Павленко, Вадим Діденко. «Цей день».
Український кінематограф продовжує відродження після тривалого занепаду. Одразу декілька прем'єрних стрічок різних жанрів вже можна побачити на великих екранах. Серед них і пригодницька драма «Дике поле». Головну жіночу роль у фільмі виконує актриса з криворізьким корінням Руслана Хазіпова. З нею поспілкувалася наш кореспондент Аліна Чистосердова. Фільм «Дике поле» знятий за мотивами роману Сергія Жадана «Ворошиловград». Твір отримав швейцарську літературну премію. А BBC Україна оголосила роман книгою десятиліття. Це дебютна стрічка режисера Ярослава Лодигіна та перша поява акторки Руслани Хазіпової на великому екрані. Дівчина родом із Кривого Рогу. У 16 років переїхала до Києва. Хочуть купити цю заправку. А ти продав би? Продав би. Ти ж слабак. Руслана грає бухгалтера Ольгу. Це головна жіноча роль. Її запросив особисто режисер. Загалом на проби прийшло 6 тисяч акторів. Люди казали, ми не знаємо, яким вийде кіно, але процес супер. Ну, власне, коли я дивилася допрем'єрний показ в кінотеатрі, ми зрозуміли, що процес породжує сам продукт. Зйомку пройшли у Старобільську, Луганської області. Події відбуваються у 2010 році. Атмосферу створили відповідно. Не можна здавати своїх. Не кошерно. Руслана Хазіпова буде героїнею однієї з програм телеканалу «Рудана», а саме «Прості історії». Аліна Чистосердова, Іван Баранов. Цей день. Будинок як писанка. Криворожанка Тетяна Фурса перетворила свій дім на зразок художнього розпису. Тепер має замовлення від сусідів, мешканців будинків і власників магазинів. Кажуть, хочуть завжди мати свято перед очима. Візерунками петриківського розпису не в музеї, а вдома у творчої мешканки вулиці Черняховського милувалась і наша знімальна група. Люди розписують стіни не тільки для того, щоб прикрасити приміщення, але й щоб виділити його, створити свою оселю неповторною. Пані Тетяна за допомогою набору пензлів та величезної кількості фарб найрізноманітніших кольорів і відтінків перетворила сіру буденність звичайної криворізької вулички на яскраву картину. Мальви, соняшники, жар-птиці, навіть українське село в стилі петриківського розпису – все це на стінах будинку. Петриковка, я увлеклась в початку року, до цього сходила на два мастер-класи, і якби мені от захотілося как-то преобразить своє жилье, щоб це було красиво. Потім вийшла вже за пределы своєго двора, там стала рисувати. Люди многие проходили, от говорили, що їм подобається, що красиво. Спасибо за красоту, дякували. Ну, мені приємно, що людям подобається. Але не тільки зовні будинок виглядає як витвір мистецтва. Всередині безліч цікавих речей. Вже 6 років господиня робить картини зі шкіри. Об'ємні, колоритні, самобутні. Імпульсивний характер веде Тетяну від однієї техніки до іншої. Не могу делать долго одно и то же что-то. Мне хочется переключиться на что-то другое. Иногда делаю сумочки, шью, и женские украшения вот шейные делаю. Потом, когда накопится какой-то потенциал, вот хочется какие-то мысли выложить, то я делаю картины. Робота зі шкірою потребує особливого терпіння та наснаги, каже майстриня. Тяжело, нужно несколько раз наносить, потому что это все впитывается. Вот на кожу вообще рисовать тяжело. Ну, как бы не так, как на холсте. Это все сложнее. Ну, я уже приспособилась. В пані Тетяни грандіозні плани, адже розпису потребують сусідні будинки і магазини. Бажаючих перетворити своє житло на витвір мистецтва просто неба дуже багато. Олена Мухіна, Микита Шевченка. Цей день. Чоловік моєї дружини. Розв'язати родинну халепу, яка сховалася за загадковою назвою, взялися глядачі комедії за участю відомих українських акторів. З театру імені Шевченка наш наступний сюжет. Один чоловік добре, а два краще. Такий прожитковий мінімум склався в житті героїні заслуженої артистки України Олесі Журавської і потішив криворізького глядача на сцені театру Шевченка. Легку комедію «Чоловік моєї дружини» представило акторське тріо Володимир Горянський, Дмитро Лалінков та Олеся Журавська. Нещастя, поділене на двох, це вже сімейне щастя. Отака халепа сталася одного разу з чоловіком, який виявився не єдиним супутником життя своєї дружини. Ти хто такий? Я муж вашої жени. Поки самої винуватиці немає, чоловіки розв'язують проблему у давній спосіб – чарчиною та душевною розмовою. Під час посиденьок міні-гарему винайшли рецепт від життєвих негараздів – сміх. Гумор – це спасіння. Зараз без гумору не виживеш, розумієте? Тому що вийдеш за двері,
в цей соціум і розумієш, що все так трішечки драматично. Але хоча б театр дає такий позитив, дає надію. І тому я радий, щасливий, що люди, які приходять до театру, вони виходять емоційно задоволені. Та родинні зв'язки поєднують не лише акторів на сцені. Моя дитина старша, вона теж акторка, тільки Херсонського театру. А зараз приїхали виступати її колеги. У Горянського дуже багато ролей, і він дуже часто знімається в кіно. Нема такої ролі, яка б не приваблювала. Він дуже цікавий актор. Чоловік моєї дружини принадив на театральний вечір багатьох небайдужих до акторської харизми. Мені дуже подобаються ці актори. Особливо Дмитрий Леонов, он, я его очень хорошо знаю, как Леся плюс Рома, и сериал «Сашка» очень мне нравится. Вот ради него уже 3 месяца и ждала билеты. Рік назад вони приїжджали, ми теж ходили з дружиною, нам дуже сподобалося, і ми вирішили ще раз. Комедія «Чоловік моєї дружини» вже побила всі можливі рекорди. За півроку. Десь, може, трішки більше, вже у нас скоро буде 200 вистав. Це дуже велика цифра. Ірина Павленко, Микола Оранський. «Цей день». Гарних емоцій бажає усім глядачам творча група програми «Цей день». На цьому в мене все. Зустрінемося завтра у звичній порі на телеканалі «Рудана».